Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». 100 днів минуло з часу останніх виборів до об'єднаних територіальних громад. На Тернопільщині на ці вибори йшли 4 громади. Особливістю цієї хвилі виборів стало те, що вперше їх призначили в громадах, створених з рад суміжних районів. Тож пригадаємо, які плани та обіцянки були у новообраних голів об'єднаних громад. Руслан Максимів здобув перемогу на виборах ОТГ у Зборівській громаді. Там об'єдналось 38 сіл. І саме ця громада серед 4 новостворених має найбільшу кількість населення – 16 тисяч. Голова ОТГ каже, досвід показує, що саме великі громади спроможні себе утримувати. Але переконаний, найперше слід збільшити кількість робочих місць і знайти інвесторів. Нас зараз ми одну земельну ділянку виділили, яку хочемо виставляти на аукціон. Там має йти проходити будівництво басейну. Має проходити будівництво дитячих майданчиків, отакий оздоровчий комплекс. Є інвестор, який дійсно зацікавився, це площа біля 5 гектарів. Також у нас є одна земельна ділянка, на якій вже почалося будівництво великого забійного цеху, це на 4 гектарах. Там орієнтовно буде десь 70 чоловік працювати. Голова Лановецької ОТГ переконує, одразу взявся за вирішення проблем, які існували ще до об'єднання громад. Серед основних – дороги і нестача робочих місць. Сільське населення зараз з дорогою мають проблеми. Це будемо робити. Зараз розглядаємо питання на рахунок покращення знову ж техніки в нашому комунальному підприємстві. Край необхідна нам зараз це сміттєвозка. З 1 січня, я думаю, що будемо дивитися на наші кошти і придбати її. Постараємося зробити новий формат там школи і садочки, так передивитися, покращити матеріальну базу, це обов'язково. Найменша серед усіх новостворених громад – Саранчуківська. Її особливість в тому, що вона об'єднує лише 5 сільрад і має 2,5 тисячі населення. Громади дозрівають до того, особливо ті активні люди, які розуміють перспективу громад. І я думаю, що в наступному році наша громада розшириться, буде більшою і по населенню, і по потенціалу. Особливо великих коштів ми не будемо мати, але вона абсолютно буде самодостатня. Загалом в області діє 40 об'єднаних територіальних громад, 4 з яких створили у жовтні цього року. Громади показують хорошу динаміку економічного зростання і грамотне управління ресурсами територій, переконують голови територіальних громад. Сьогодні у нашій студії голова найбільшої з новостворених громад, а саме Зборівської, Руслан Максимів. Разом з тим, Руслан є наймолодшим головою об'єднаної територіальної громади в Україні. Також поруч зі мною Ігор Гірчак, виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго вечора, панове. Ну, отож, власне, 4 громади, так? Це 2 сільські і 2 міські – Ланівці, Хоростків, Зборів та Саранчуки. Проаналізувавши переможців на виборах у цих громадах, давайте візуалізуємо ці прізвища. Можемо побачити, що, в принципі, це колишні керівники, якщо не одного з населених пунктів, то, можливо, і району, де створена була ця громада. Тобто, можемо стверджувати, що, в принципі, вектор розвитку цих громад не змінився, що і далі по тих стежках, по тих напрямках розвиваються громади, як розвивалися і села, чи міста, якими керували ці очільники. Ну, і так, і не так, тому що, скажімо, змінилася взагалі філософія діяльності цих об'єднаних громад, які створились. Якщо раніше, наприклад, пан Руслан керував виключно містом Зборовим, то зараз це фактично майже піврайону йому попало в управління. Це раз. Тобто значно збільшилась територія управління. Другий момент – це те, що кардинально змінилися функції і повноваження, які тепер будуть виконувати очільники цих новостворених об'єднаних громад. Тобто зараз їм передаються ті повноваження, які до цього часу ніколи органи місцевого самоврядування не виконували. І тут перед ними стоїть певна частина викликів нових, як правильно підійти до організації роботи власної ОТГ, для того, щоб вона ефективно і правильно почала розвиватися. Ну, але те, що керівники приблизно ті ж і залишилися, то це полегшує їм роботу. Звичайно, так. Полегшує. Вони вже, скажімо, вони керували раніше центрами, цих адміністративними центрами об'єднаних громад. Звичайно, вони більшість проблематику знають. Єдине, що люди потрібно... знову довірили їм ці громади, але вже з більшою кількістю населення та території. Власне, яскравий приклад того, що очолювали лише місто, лише районний центр, тепер маєте піврайону. Величезна громада, це 16 тисяч населення.
населення. Отож, чи відчуваєте величезну складність? Чи, в принципі, легка робота? В чому був найбільша складність, коли ви побачили, що це ж територія величезна, це вже не одне місто? Знаєте, складність є. Звичайно, складність є, тому що у нас було всього-навсього місто, і біля міста в нас було невелике село, яке входило в наше місто. Це була одна територія. Зараз велика громада, у нас є 38 сіл. Тобто, ми маємо карту вашої громади, давайте ми подивимося. Тобто, насправді, величезна громада, яка об'єднала ще два села іншого сусіднього району. Але наступний слайд я хочу, щоб наші режисери показали, там, де карта громади, ось так, ми бачимо, жовтим – це ваша громада, так? Але дві такі білі плями, великі достатньо, це 8 сіл, які не ввійшли до вашої громади. Ну, напевно, складно вам через такий механізм працювати. Чому? Чи переконували ви цих сільських голів, чому не хотіли об'єднуватися? Чи, в принципі, далі бачите перспективу об'єднання, ведете переговори? Ну, значить, дивіться, на рахунок цих сіл, які не об'єдналися, проблематика вийшла в тому, що ці села якраз мали свої доходи. І це, багаті, напевно, самодостатні, так, не хотіли ділитися. Так, якраз, напевно, це стало причиною того, що вони не війшли в нашу громаду. Звичайно, до нас війшли села, які мають малі доходи, і десь їм було вигідніше до нас вступити в громаду і, відповідно, вже не дбати там за наповнення бюджету і так далі. Тобто це десь частково знімається з тих старост, які зараз на сьогодні на місцях. Ці села, які мають свої бюджети, деякі з них, я вже знаю з ними, з деяким спілкуємося, з головами, вже кажуть, що хотіли би до нас доєднатися, тому що дійсно вони не спроможні впоратися з тим бюджетом, який вони на сьогоднішній день мають. Тому що, знаєте, заробітна плата зросла, податки ростуть, а більша частина податків поступає все в громаду, а не на місця, як раніше. Ну, механізм доєднання, в принципі, є, пане Ігорю. Яка далі доля цих громад? Тому що, ну, тобто, не хотіли, потім могли передумати, чи знову хтось, якщо не вирішить, то буде так такою білою плямою недооб'єднаний. Ну, подібна ситуація спостерігається не тільки, скажімо, в Зборівській громаді, це є як по нашій області, в багатьох громадах, так і взагалом по Україні. На жаль, до цього часу закон носить характер добровільності. Тобто ніхто нікого не може заставити там об'єднуватися чи не об'єднуватися з тою чи іншою громадою. Перспектива цих сіл, однозначно, рано чи пізно вони війдуть тільки в Зборівську об'єднану громаду. Тобто вибору в них вже не буде. Хоча, щоб ми знову подивилися на карту, якщо є можливість. Тобто ми бачимо, що по сусідству може бути ще одна громада, так? Але, в принципі, варіантів... Ну, в них вже немає контакту з цією сусідньою громадою. Тобто принцип об'єднання – це нерозривність території. Тобто не можна перескакувати через громаду, щоб об'єднатися з якоюсь іншою громадою. В них вихід один – це тільки об'єднатися, приєднатися вже тепер до Зборівської об'єднаної громади. Або добровільно, або згодом після завершення добровільного. Зараз є вже механізм, слава Богу, з минулого року ухвалені зміни до закону, які дозволяють приєднуватися, вже не об'єднуватися, а приєднуватися до існуючих громад. І ці села в будь-який час можуть почати це робити. І вже в Тернопільській області є перший приклад. Байковецька громада розпочала процес приєднання сусідніх сіл, які виявили бажання до неї приєднатися. Тобто це можна. Коли буде вже адміністративне рішення, тобто добровільність припиниться, тоді однозначно ці громади війдуть вже примусово в Зборівську об'єднану громаду. Ну, і наповнюватимуть ваш бюджет, тому що, як ви кажете, що вони спроможні достатньо успішні. Те, що два села із сусіднього району так до вас війшли, це аж тепер вам дозволило піти на вибори, тому що раніше такого механізму не було. Є складність в цьому, що так інший район, інші села з іншого району? Чи, в принципі... Ну, напевно, знаєте, є складність в тому, що якраз це щось нове для загалом по громадах, тому що фінансування як закладів освіти, так і культури, і бібліотечної системи, це все відбувається, знову ж таки, зараз у нас через міжбюджетні трансферти, де ми перераховуємо кошти в сусідній район, в Козову. І, відповідно, ми домовилися, що на 3 місяці, вони, поки ми утворюємо свої управління, вони фінансують дані структури. І десь на початку була проблема в цьому, бо ніхто не знав, як це правильно зробити. От. Але на сьогоднішній день ніби ми вияснили ці проблеми і утворюємо свої структурні підрозділи, також будемо готуватися переймати всі установи, школи, які знаходяться якраз на території цих шкіл. Те, що велика громада, так, дуже далеко розташовані віддалені села від центру громади, є проблемою? Так, звичайно, це є проблемою, тому що в нас найдальший населений пункт від нашого міста Зборова знаходиться 25 кілометрів. Коли, от, для прикладу, Хорисківська громада, найдальший населений пункт – 8 кілометрів. Ну, це суттєво
складно, тому що будь-яке питання потрібно чи виїхати на місце, потрібно багато часу на це і ресурсів, і більше об'єктів інфраструктури, напевно, треба щось для тих людей, щоб вони не добиралися добудувати, чи ФАП, так, чи, скажімо, не знаю, ЦНАП ще один. Думали, так, легше зробити віддалене робоче місце ЦНАПу. Ну, власне, тема нашої розмови сьогодні, що встигли зробити за 100 днів голови об'єднаних територіальних громад, які перемогли на останніх виборах. Якщо у вас є запитання, телефонуйте. Якщо ви є жителем однієї з об'єднаних громад, будемо раді вас почути. Ну, а ми запитали експертів Центру розвитку місцевого самоврядування, що, на їхню думку, мали би вже зробити голови ОТГ і що їм поки що не дозволяє зробити значний прорив у своїй діяльності. Давайте подивимося. На сьогодні ці громади поки що є новонароджені, і в них є дуже багато завдань. Перше завдання – це сформувати структуру управління, також забезпечити штатом відповідних працівників і навчити цих працівників, тобто підготувати відповідний кадровий ресурс. Ну, а наступні дії – це, звичайно, забезпечити спроможність цих громад. Всі ці громади є унікальні і вони різні. Ми говорили про Зборівську громаду, яка має сірі плями всередині. Є дуже хороша цілісна громада Хорост-Київська, є досить цілісна громада Вановецька, є відносно маленька громада сільська Сиренчуківська, всі вони є унікальні. Який правильний шлях мають визначати самі громади і їхні мешканці? Сама громада має це визначати. Тому складно говорити, але якщо говорити про перші 100 днів громад, то це не той період, коли можна, ну, мовно кажучи, підбивати результати. Це не уряд, який за 100 днів встигає щось зробити, а треба вважати, що насправді ці громади почали функціонувати як об'єднані громади по факту тільки з 1 січня. Зараз вони формують штат управління, зараз вони займаються інвентаризацією, зокрема земель, будівель. Зараз вони дивляться, що їм треба зробити з точки зору економіки, аналізують своїх платників податків, дивляться, яким чином їм вижити, дивляться, де в них дірки в енергозбереженні, дивляться, що їм можливо там закрити, що їм відкрити. Тобто це такий шлях, який от зовні нам, він не покаже жодних результатів. Це такий внутрішній їхній робота. На кінець першого півріччя ми можемо говорити про певне виконання бюджетів, тому що якісь бюджети певні прийняті. Першому півріччі буде зрозуміло, наскільки вони виконуються. Або перевиконуються, або недовиконуються. Це раз. Після закінчення першого півріччя буде зрозуміло, як вони, як освоюється субвенція на інфраструктуру об'єднаних громад. Тобто кожна об'єднана громада від держави отримує певні кошти для того, щоб покращити свою інфраструктуру. Одесь там в середині липня можна буде вже попередньо говорити про те, наскільки успішним був цей період для об'єднаних громад новостворених. Ну, ось я думаю, що в липні ми будемо ще раз з вами зустрічатися і будемо вже питати, як ті передвиборчі обіцянки, чи виконуються, чи не виконуються. Але сьогодні це перші такі етапи роботи. Пане Ігор, чи ви аналізували, що роблять зараз керівники громад, якщо ми говоримо так, не про Зборівську, тому що в нас є керівник, можемо запитати, а там Ланівецька, Хоростківська, Сиренчуківська, чи, ну, напевно, штат в них вже певний сформований, тому що вони ж і були керівниками, тобто їм легко вже можна приступати до певних дій, і гроші вони могли запланувати, і проектну кошторисну документацію вже якусь певну мати, щоб подавати на певні проекти? Ну, і так, і ні. Тому що, так, були штати сформовані відповідно до тих повноважень, тих міських радах, які діяли до об'єднання. Зараз в них з'являється значно більше повноважень. Відповідно, їм штат потрібно доукомплектувати тими фахівцями по тих напрямках, якими раніше об'єднані громади не займалися. Тобто, я думаю, охорона здоров'я, культура, і зборів медицина. Там не буде проблеми. Так, може бути проблема в сільських громадах. Ну так, як правило, показує досвід от вже 3 років. Ті громади, які створилися на базі міст районного значення, там простіше, тому що є певний кадровий потенціал, є можливість перетягнути чи переманити працівників райдержадміністрації, які раніше працювали до себе на роботу. Благо, тепер в них є достатньо ресурсу, щоб запропонувати достойну нормальну заробітну плату. Більше проблем є в тих ОТГ, які сформовані на базі сільських населених пунктів або селищних, які не є центрами районів. Так, там значно складніше є з кадрами. І це перша і основна проблема, з якою стикаються зараз голови об'єднаних громад і стикались в попередніх роках. Тобто будуть гроші, але основне – з ким працювати? Так, так, у нас є досвід, коли є громада, має кошти, але не може запропонувати, ну, не може до себе запросити фахівця, який би працював в їхній громаді. Є такі випадки.
Ви сформували вже людей, яким можете довірити управлінські функції? Ми якраз утворили управління. У нас була сесія, ми утворили управління, взяли керівника, який зараз займається всіма юридичними питаннями. Ми зареєстрували дане управління і працюємо над тим, щоб підібрати гарних фахівців. Дійсно, якраз нам, можливо, трошки легше в цьому плані, тому що ми, як місто, ми маємо і ще свої будівлі, де можемо розмістити дані структурні підрозділи. Якщо це зроблено громада на базі сільських, на базі сіл, то дійсно там, напевно, буде і проблема, тому що немає приміщень. Це також потрібно враховувати. Ну, власне, ми пам'ятаємо, бачили в сюжеті на початку розмови, що ви обіцяли мешканцям басейн. Також серед ваших обіцянок на початку каденції це були очисні споруди, вуличне освітлення, створення кооперативів. У нас є інфографіка, я хочу, щоб ми подивилися, там ваші обіцянки причислені, ось ми зараз бачимо, інвентаризація земель і так ремонт чи створення водопровідної мережі. Чи якийсь хоча б певний крок ви зробили до хоча б однієї з цих обіцянок, що бачите так, в пріоритеті, і що за який кошт ви би могли профінансувати? Десь ми розуміємо, що є фонд регіонального розвитку, інфраструктурні кошти, субвенція, так, є власні надходження. Дивіться, напевно, з першою проблемою, з якою ми стикнулися, це ми брали доходи по кожному населеному пункту. І як практика показала, що села мало було доходів. Тобто самим утримати себе було дуже важко. І ми перше, що почали, це інвентаризація земель. Ми фактично вже проінвентаризували всю землю, яка знаходиться як у межах, так і за межами населеного пункту. Але поза межами населеного пункту? Я зараз скажу. Це розпорядник є обласна рада, обласний держкомзем. Але орендарі, які орендують дані земельні ділянки, доходи всі поступають в місцевий бюджет. Тобто вони розпоряджаються, кому дати, а гроші йдуть вам. Так, тобто ми десь в цьому зацікавлені, щоб все було узаконено. І якраз ми цими земельними ділянками почали займатися. То ви порахували, скільки можете ви заробляти з цих земельних ділянок? Ну, дивіться, ми так не підраховували, скільки, тому що, відповідно, земельна ділянка, яка виявляється вільна, яка або обробляється, але незаконно, її виставляють на аукціон. Відповідно, на конкурсних торгах. Важко спрогнозувати. Так. І для прикладу приведу, у нас десь місяць тому відбувся аукціон по одній сільській раді. Виставили 12 гектарів. Тобто вже є 120 тисяч оренди в рік. Вже буде поступати кожного року від даної земельної ділянки. Тобто ви розумієте, якщо в селі ПДФО, в принципі, так важко вирахувати, тобто це буде незначні кошти, то звідси за оренду землі, тобто в структурі доходів, в принципі, буде переважати. По землі, так. Це, скажімо, питання, яке 3 роки турбувало об'єднані громади, ще з першої хвилі, коли ми почали утворюватися. Я знаю, що будуть підпілотні проекти, яким дозволять розпоряджатися цими землями. Ситуація ще в кращому напрямку розвивається. Дозвіл розпоряджатися землями за межами населених пунктів – це було як одна з обіцянок держави, як стимул для об'єднання. Тобто, і багато хто пішов на перші об'єднання через те, що сподівались на управління всієї території, а не тільки в межах населених пунктів. На жаль, 3 роки це була проблема, і ми, як асоціація міст, так протягом 2 років активно лобіювали те, щоб землі нарешті були передані об'єднаним територіальним громадам, щоб вони повноцінно могли розпоряджатися всією землею, яка перейшла під розповсюджується на території ОТГ. З вчорашнього дня можна подавати заяви об'єднаним територіальним громадам в Держгеокадастр, прийнята постанова уряду про передачу земель за межами населених пунктів, ОТГ, тільки земель сільськогосподарського призначення. Тобто з вчорашнього дня будь-яка ОТГ в Україні може писати відповідне звернення в Держгеокадастр і розпочинати процес передачі земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Тобто це фактично вже виконання цієї обіцянки. І безперешкодно повинні ці землі передати. До речі, сьогодні навіть ми підписали меморандум. Це, до речі, відкриття сьогоднішньої програми, не справді. Ну, позавчора відбулася зустріч прем'єр-міністра з представниками Асоціації міст України, і з вчорашнього дня вже почався прийом. Знаєш, вже наші деякі об'єднані громади Тернопільської області вже сьогодні готували документи, заяви на початок цього процесу. Друге питання, також введено обмеження, що Держгеокадастр тепер без згоди, до моменту передачі земель ОТГ, без згоди об'єднаної громади не зможе тепер
передати будь-яку земельну ділянку будь-комусь, якщо от об'єднана громада... Якщо вони вже передані комусь в довгострокове користування? Те, що передано, мусимо чекати, коли закінчується термін оренди. Те, що не передано, тепер Держгеокадастр без згоди ОТГ передати не зможе. Я думаю, що це дуже втішна новина для всіх об'єднаних територіальних громад, яких в нас в області є 40. Ми вже не лідери, так, але в числі лідерів. Так. Я хочу запитати, ми говорили про кошти, про доходи, чи ви вже свої порахували, ми потім зазначимо. Але ми серед лідерів в Україні щодо тих громад, які отримали значний приріст доходів. Чи можемо ми сказати приблизно, які ці цифри, які відсотки? Ми маємо інфографіку, але якщо ви десь узагальните, я думаю, що буде зручніше нам. Ну, взагалі, тобто це після того, як громади об'єдналися, ми розуміємо, що в скільки разів чи на скільки відсотків могли їхні доходи зрости? Які це цифри? Ми, оцей графік, який ви показали, це ми проаналізували діяльність наших об'єднаних громад у 2017 році. Тобто ми порівняли, наскільки змінилася їхня ситуація порівняно з 2016 роком. Тобто тут проаналізовано 36 громад, на жаль, тут немає 4 новостворених. І фактично по всіх громадах ми бачимо значний приріст у 2017 році відповідно до 2016 року. Якщо взяти в середньому по області, то це близько 44% майже по кожній громаді. Ну, звичайно, у нас є лідери, це от Байковецька громада, Підволочиська громада, Теребовлянська, Борщівська, Шумська, також Гусятинська і Великогаївська. Тобто це такі лідери. Але якщо взяти всі громади, то практично кожна громада показала приріст надходжень до бюджету. Пане Руслане, ви коли розраховували можливий бюджет після того, коли створиться ОТГ, були ж планові прогнози, які це буде надходження там у 2018 році? Чи розумієте ви, що досягнете ви цієї цілі? Скільки це? Ну, дивіться, 35 як, мільйонів гривень. Як, так, те, що ми планували і те, що ми прорахували, це було одне. А по факту, коли приступаєш до роботи, це зовсім інші видатки, зовсім інші доходи. Тому що десь... Які зараз на вас впали повноваження, що ви до цього часу не мали, чи ви все на себе перейняли, тому що можна було б ще ж району залишити, так? Дивіться, хай там розпоряджаються. Дивіться, ви частково щось лишили. Так, на сьогоднішній день ми залишили все так, як є. По тій причині, так, по тій причині, що ми хотіли утворити управління, своє управління, підібрати людей, фахівців, які би вже з 1 квітня ми плануємо запустити свій відділ освіти, культури, поки що бібліотеку. Ви субвенцію передаєте? Так, ми передаємо в районний бюджет, так. Тому що ми бачимо помилки інших десь громад. В цих темпах швидко як створювали, переймали, і була проблематика. Ми десь тих помилок не хочемо повторяти. І дійсно, тобто, звичайно, всі повноваження, які у вас є на сьогодні, ви ще ними не скористалися, так, тому що так. Поки що не стали на ноги, так як це можна називати. Щодо структури, так знаємо, що ПДФО, в принципі, найбільш наповнює бюджети сьогодні громад. Чи однаково можна сказати, що для кожної, для сільської і для міської, в принципі, ПДФО – це основний бюджетонаповнюючий податок, який є в громаді? Так, це основний податок, який, власне, формує місцеві бюджети. 60% податку з доходів фізичних осіб надходить в місцеві бюджети. Це також було як один з стимулів об'єднання, тому що ті громади, які не об'єднані, вони цього податку не мають. Значить, треба, щоб мати більше цього податку, треба створювати робочі місця. Так, які так. У вас перспективи і бачення, враховуючи те, що, в принципі, ну, немає багато підприємств десь там на Зборівщині, так? Це немає потужних таких, як в Байківцях, міжнародними інвестиціями підприємств. Тобто треба щось робити самостійно, створювати заново. Які у вас так, звичайно. Ну, як вже там ролик показували, на рахунок цього, що потрібно виставляти, ми плануємо виставляти земельні ділянки на аукціон. Тобто є люди, інвестори, які зацікавлені в цьому, щоб проводити в нас будівництво. Будівництво, як я вже казав, є людина-інвестор, яка хоче в нас будувати басейн, готель. Це відповідно додаткові робочі сили і ПДФО, яке буде поступати в місцевий бюджет. Але утримувати потім цей басейн, ви ж розумієте. Ну, це яка перспектива це у вас? Буде... На рік, на два, на п'ять? Ну, дивіться, всі чомусь думають, що виставити земельну ділянку на аукціон – це отако. Проголосували, виставили все. За те, що проголосували і виготовити документацію – це займає тривалий час. Це є певна процедура. Виготовити документацію, пройти громадські обговорення, після цього виготовити документацію на землю, оцінити дану земельну ділянку – це все. От десь ми зараз якраз на стадії завершення.
Але інвестор є, чекає. Так, так. Окрім цього, що може вам приносити дохід? Як бачу, ви ОСББ хотіли створити? Ну, звичайно, дивіться, напевно, ще з таких, я думаю, це кооперативи. Так, так. У нас, до речі, є малиний кооператив «Файна Поляна». Він вже був створений до цього, як утворювалася громада. Це, до речі, створений був раніше на території Козівської, до Козівського району. І вам пощастило, що вони так, так до вас увійшли. Що вони перейшли до нас, так. Але є в нас десь і зацікавлені наші жителі, які також хочуть створювати такі кооперативи, як малині, так хочуть і молочні кооперативи молочні створювати. Молочні зараз треба негайно створювати, як на мене, тому що це дуже перспективно. І так до липня, я так розумію, що треба зорієнтуватися і створити. Тобто є люди охочі, які хочуть працювати, можуть працювати, вам лише потрібно дати стимул. Так, звичайно. Ну і все рівно є проблема з людьми активними, які би хотіли на себе взяти відповідальність. Всі би хотіли робити, але тільки не я відповідаю. Або критикувати. Так, от в цьому проблема є. Так, пам'ятаємо, є черга така, щоб критикувати, черга, щоб давати поради, і найменша черга, щоб робити. Чи відчули, чи могли вже відчути ваші мешканці те, що вони в громаді? От як ви гадаєте, що може бути показником, що вони знають, так, це вже наша громада, це не село, ми вже не село, ми громада, так, чи ми не місто, ми громада міська велика. Чи навпаки вони можуть відчути, що поки що немає ще всієї інфраструктури, тут до селищного голови вже таку не підеш, треба їхати до вас, і поки що складно. Тут поки що цей період складніший, а потім буде краще, чи вже вони відчули покращення? Ну, дивіться, напевно, десь з самого початку, як ми запрацювали, можливо, люди і зрозуміли, що вже громада, тому що дійсно люди напряму їздили до нас. В місто повинні були добиратися, писати заяви, чи то по приватизації земельних ділянок, чи по інших питаннях. Зараз ми налагодили роботу на місцях, тобто ті старости, які були раніше сільськими головами, вони приймають документацію. Тобто і проблем немає? Так, немає. І вони відповідно самі привозять пакет документів, збирають, і потрібно також певні висновки зібрати. Люди приїжджають, привозять ту саму сільську раду. Ну і вже, щоб людям не було проблеми з добиранням і так далі. Тому що, як я вже казав, у нас велика громада і дуже далеко добиратися до найдальшого населеного пункту. Сьогодні вже 8 лютого, так? Тобто на міжбюджетні відносини ми перейшли з січня. Вже є якісь гроші, що ви розумієте, оце вже так, це вже то, що ми раніше не мали. Надійшли? Ну, дивіться, сьогодні ми тільки маємо ПДФО, тобто власні надходження. Це кошти на розвиток громади, які мали би поступити, десь прогнозовано 4,6 мільйона. Тобто, це з державного бюджету? На розвиток інфраструктури об'єднаних громад, так. Ви прогнозували 6 мільйонів. На жаль, створилося в Україні більше громад, а державний ресурс не такий великий. Відповідно, зараз всі об'єднані громади отримують трошки менше коштів. Що ви зробите за ці кошти? Тому що треба, вони ж повертаються назад, так, що їх не якщо до кінця року не освоїти. Так. Тобто має вже бути проект якийсь. Так, так. От, якраз, розумієте, якраз проблема з цим. Також ми зараз комунікуємо, тому що проектна документація має бути все в нас. Десь ми з колишніми головами, старостами працюємо над тим, щоб передавали нам пошвидше документацію, тому що все має бути в одних руках. Відповідно, щоб ми знали, на чому ми стоїмо, які виготовлені документації, чи то по капітальному ремонту, чи то по поточному ремонту. А тоді вже будемо планувати, що за ці кошти зробити. Проєктів на сьогоднішній день у нас в міській раді є багато. Але ми не розраховуємо тільки на місто, ми розраховуємо робити це в всій громаді. Тобто у нас вже ж велика громада, і не потрібно звертати увагу тільки на місто, а лише на село. Треба швиденько, тому що ці кошти мають можливість потім розчинятися, тому що громади часто не встигають їх освоїти. Пане Ігоре, можемо підсумувати. Зараз, яким чином ви можете максимально допомогти? Що би ви рекомендували? Що рекомендуєте молодим головам, так і, власне, головам, можливо, яким складніше, які керуються сільськими громадами? Тому що, ну, є ж гроші, є субвенція, фонд регіонального розвитку, можливо, щось допоможе. Тут, правда, я думаю, що може бути і політична воля розпорядників коштів фонду регіонального розвитку. Так, напевно, тим, хто підтримує певну політичну партію, буде простіше отримати певні кошти. Так, депутати, напевно, також допомагають. Але основне, що зараз орієнтуватися, щоб ці гроші не пропали, і як вже показати людям, що ми в громаді і що є результат. Ну, насправді, гроші вони ще не отримали, ці громади, вони тільки почнуть їх отримати з весни. Але до цього потрібно часу підготувати, як ви вже сказали, необхідні всі проекти.
подивитися, що потрібно в першу чергу зробити в населених пунктах, які війшли в об'єднану громаду, щоб, власне, те, про що ви говорите, щоб люди відчули, що вони вже є членами цієї об'єднаної громади. Тобто, тому що ми громада, ми зробили от тут освітлення. Тому що ми громада, ми маємо гроші, ми зробили ось це. Я думаю, що такі речі, які будуть людям доносити, щоб вони розуміли, що не даремно так оцей процес започаткувався. І найважливіші поради, що зараз людям, які в громаді, і ще не відчувають, що вони отримали якісь преференції. Від людей що потрібно? Людям потрібно надавати якісні послуги. Люди мають відчувати, що це об'єднання пішло тільки на користь. Послуги стали більш наближені до мешканця, який живе в тому чи іншому самому пункті громади. Тому для голови я би порадив якомога швидше закінчити процес укомплектації структури міської ради, передачі повноважень, значної частини повноважень старостам, які є в кожному селі, для того, щоб вони безпосередньо були представниками влади в тому чи іншому селі і змогли якісно надавати адміністративні послуги мешканцям того чи іншого населеного пункту. І готувати проекти, проаналізувати, які проекти дадуть найбільший результативність на найкоротший термін, для того, щоб вкладати гроші, можливо, не в об'єкти, які в довгостроковій перспективі щось можуть дати, а те, що буде спонукати якомога швидший поштовх до розвитку громади. І, власне, цю інфраструктурну субвенцію, інші субвенції, які мають шанс надійти в громаду, найбільш ефективно використати для розвитку інфраструктури об'єднаної громади. Я думаю, що важливо також максимально використовувати можливості і гранти міжнародних донорів, які зараз дуже, само собою, дуже щедрі для розвитку нашої країни. Тому, в принципі, я бажаю вам успіху. Розуміємо, що 100 днів – це ще не той показник, який може дати значні результати, але ми обов'язково зустрінемося ще за кілька місяців. Я думаю, що у складі більшому, так, з представниками інших територіальних громад, які об'єдналися, можливо, до цього часу будемо бачити ще якісь зміни, і обов'язково, щоб ці зміни відчули ви, ті, хто є членами громади, ті, хто живе в громаді. Тому що саме тому ми запустили цей процес децентралізації, щоб відчути покращення і самим розпоряджатися своїми коштами. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося у цій же порі завтра. Кажу вам до побачення.